Якщо зброя є, то вона обов'язково вистрелить. Саме з цих причин, на думку правоохоронців, останнім часом спостерігається масова відмова від зброї. Купуючи зброю для самозахисту, люди не відчувають себе у безпеці. У 2012 році від зброї відмовилися понад 30 мешканців Слов'янська і району. За даними слов'янських правоохоронців, кількість бажаючих користуватися газовою зброєю з кожним роком стає все менше. Якщо у 2009 році міськвідділ видав 26 дозвільних документів на придбання газової зброї, то у 2012-му лише 10. Что касается гладкоствольного оружия, тут немножко другая тенденция. В 2009 году получили разрешение на приобретение 43 человека, в 2010 – 85, в 2011 – 128, в 2012 – на текущий период времени – 125, что, наверное, говорит о том, что люди хотят участвовать в охотах, а также защищать свою собственность. Спеціалізованій крамниці стверджують, попит на зброю є. Причому купують як для полювання, так і для самозахисту. 50% покупців – жінки. Спрашивають пневматическое оружие, которое применяют для самообороны. Но это для самообороны не разрешается. А для самообороны у нас есть баллончики. Спрашивают травматическое оружие, газовое, которое продается только по разрешению на приобретение этого оружия. А також в основному пневматика. За незаконне зберігання зброї законом передбачена і адміністративна, і кримінальна відповідальність в залежності від обставин. Люди наказуються адміністративно, також оружие подлежить изъятию і уничтоженню. Уголовна відповідальність передусмотрена при изъятии нарізного оружия, також самодельного оружия, самопалов, самострелов, в этом случае, а також нарізного оружия. Двічі на рік правоохоронці проводять місячники з добровольної здачі зброї. Тож, щоб уникнути покарання, власникам незареєстрованої зброї слід поквапитися. Місячник триватиме до 30 листопада.